спілкуючися, власне, з паном Косим, так, який відповідає за наповнення бюджету шляхом продажу певних приміщень, я розумію те, що це законне право області – продавати майно, аби наповнювати бюджет. Так? Наразі є пропозиція передати безкоштовно, оскільки питання стоїть щодо сиріт, так? Що може бути важливіше. Я скажу, що може бути важливіше. Важливіше може бути здоров'я дітей, котрих виходжують в неонатологічному відділенні і пологовому відділенні Львівської обласної клінічної лікарні, яке потребує негайного ремонту і негайного обладнання. Важливіше може бути відновлення цілої низки функціональних можливостей Західноукраїнського дитячого медичного центру, так званої Чорнобильської лікарні. Це саме туди, я кажу, куди мали піти гроші з продажу цього приміщення. Тобто отих 40 мільйонів, так? Важливіше може бути виховання нових офіцерів через ліцей героїв Крут, де ми плануємо, в принципі, збільшувати набір за умови, що ми створимо нові умови. Тому, коли ми говоримо, що має власник в особі Львівської обласної ради робити з приміщеннями, котрі він має, то він має зважувати. І, повірте, це були довгі дискусії. Пане Олександре, просто поясніть для наших глядачів, що ці виручені кошти з продажу куди мали ми бути? Ми прийняли рішення ще в грудні місяці, куди скерувати виручені кошти після прозодору продажу цього приміщення. Ми його прийняли. Тобто ми для Охматиту, хотіли. Так і для перинатального. І, до речі, дякую, що ви згадали за Охматит. І для Охматиту також. Це ми говоримо про те, що ми, як область, я хочу, щоб всі в студії зрозуміли, хто нас дивляться, ми опікуємося 50 лікарнями, які надають найбільш висококваліфіковану допомогу на теренах області. Тому що так збудована медицина. Ми опікуємося низкою закладів освіти. І для цього потрібні фінанси. І обираючи між тим, що робити з приміщенням, котре закрите з 2013 року, і як допомогти лікарням, які я вже прилічив, ми обрали другий шлях. Так, це непростий шлях, але ми ним ідемо. Поступила пропозиція від міського голови, ми відповідно на неї відреагували. Ми вважаємо, що це нормальна міна за умови дійсно, що місто, міська рада, виконавчий комітет міської ради може підняти це приміщення. Бо при всій повазі до людей, котрі опікуються милосердям, піднімати приміщення, котре з 13-го року, 3000 квадратів закрито, це велетенські вкладення. Тому без господаря, і я тішуся, що очільник міста взяв на себе цю функцію. Без господаря це зробити неможливо. Нам, з огляду на наші функції, первинніше утримати наші лікарні і той пласт, який я сказав. Дивіться, у вас свій бюджет, а в міста свій бюджет. Тому так тішитися з Андрія Івановича не варто, так? Тому що це, він не за свої гроші це буде робити. Ні, це буде я веду за відповідальну людину мову. Хтось на себе має взяти відповідальність. Можна сьогодні обрати шлях, що будуємо 10 кілометрів дороги, а можна обрати шлях, що займаємося опікою сиріт. Це різні шляхи. І, до речі, хочу наголосити. Дуже такий важливий момент. За останні роки, за останні 10 років, за яку заводну статистику, мінімальна кількість дітей перебуває в інтернатах. Люди переходять в приємні сім'ї. Саме це. І це насправді добре. Це насправді добре, що вони живуть у сім'ях. Що з ним треба робити, розумієте? Ми не можемо його залишити в тому вигляді. Все дуже просто.